Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Альона Ільченко. Вітаю вас. Наші журналісти вже готові розповісти про останні події. І починаємо з таких тем. Попрощалися з героєм. В окопі він був точно таким же ж солдатом, на якого можна було положитися в будь-яку минуту. Рідні, колеги та побратими сьогодні віддали шану загиблому бійцю Олексію Зоріну. Зустріч з ліквідаторами. У мене 10 виїздів на станцію. Завтра 37-ї роковини Чорнобильської трагедії. Родина для дитини. Мамина і папина, да, Саш? Так. Да. Двоє дітей з Довгинцівського району влаштовані у прийомну сім'ю. Кривий Ріг попрощався з захисником України, водієм механізованого батальйону Олексієм Зоріним. 23 роки чоловік працював на шахті Криворізький. У лютому був мобілізований. А 12 квітня на Донецькому напрямку життя 45-річного воїна обірвав ворожий обстріл. Сьогодні у місті попрощалися з захисником України Олексієм Зоріним. В мирний час, 23 роки, чоловік працював кріпильником на шахті Криворізька. У лютому цього року був мобілізований. Служив водієм механізованого батальйону. Близькі, друзі та колеги згадують Олексія як працьовиту, відповідальну і відкриту людину. Шахта – це як на війні. Це підприємство з повишеною загрозою для життя. От. І його колеги по роботі так і говорили, що на Олексія можна положитися. Я думаю, що і в окопі він був точно таким же ж солдатом, на якого можна було положитися в будь-яку минуту, в будь-яку секунду. До війни жив звичайною сімейною життям, гарно працював на шахті в КЖРК, був гарним сім'янином, завжди співчуваючим другом. На любу допомогу постійно відзивався. Дійсно був героєм. Вічна пам'ять такому герою. Та він хороша людина, сім'янин добрий, має двох синів. На роботі, на праці був тільки позитивною ноткою. Нема таких людей вже ніхто не замінить. Б'ємо їх, б'ємо, вони лізуть і лізуть. Ну, все буде Україна, казав. І перемога тільки за нами. Загинув Олексій Зорін 12 квітня під час бойового завдання поблизу села Водяне Донецької області, потрапивши під ворожий артобстріл. Поховали бійця з усіма військовими почестями на центральному кладовищі. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день. «26 квітня – 37-ї роковини Чорнобильської трагедії. Це міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Напередодні скорботної дати голова Ради оборони міста Олександр Вілкул зустрівся з представниками громадської організації «Криворізьке об'єднання людей з інвалідністю – ветерани Чорнобиля». Подробиці – далі. Навіть 37 років по тому ці люди майже до дрібниць пам'ятають історичний квітень 86-го. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції поставила під загрозу долі мільйонів людей. Знайомих і незнайомих рятували мужні ліквідатори, у їх числі наші земляки. У мене 10 виїздів на станцію, працювали, били дирки по саркофагах. Убирали, підбиралися і між третім і четвертим блоком одразу убирали там коридор, і алюмінієва обшивка була. Вона набрала дуже радіації. У нас дозиметристи свої були. І от дозиметрист помірив, ага, три хвилини. От біжить три чоловіка, два сломиками обриває цю обшивку. Один виносить, викидає. Криворізькі ліквідатори розповідають, усі ці роки намагаються триматися гуртом. Допомагають один одному у непрості моменти. А наприкінці квітня обов'язково збираються разом. Складний 2023 не виняток. Навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі не скорочено жодної міської соціальної програми. Це понад 50 видів грошової допомоги з міського бюджету. Цьогоріч на комплексні програми соцпідтримки криворіжців спрямують понад півмільярда гривень.
15 мільйонів виділено чорнобильцям. Ми завжди зі щирою подякою відносимось до наших чорнобильців. Для тих, хто в 86-му році, коли ще війни не було ніякої, став на захисті нашої України, наших людей, наших майбутніх дітей від цього мирного атому. У такої масштабної соціальної програми, як у Кривому Розі, немає ні в жодному місті України. І щорічні виплати, і щомісячні виплати, і безкоштовний проїзд у поїзді раз на рік, і гуманітарні набори, і багато чого. Але це лише небагато з того, що ми можемо зробити для тих людей, які у молодому віці, не шкодуючи свого здоров'я, а багато хто і життя, бо багато вже хто і помер, стали на захисті нашої держави. Одноразову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень вже отримали 1500 криворіжців. Серед них – люди з інвалідністю, пов'язаною з катастрофою на ЧАЕС, потерпілі діти та вдови. Виплати триватимуть до дня ліквідатора – 14 грудня. Наразі загальна сума виплачених коштів сягає 7 мільйонів гривень. Городська програма дуже хороша в плані підтримки чорнобильців. 5000 інваліди першої і другої групи, чорнобильці першої категорії, чорнобильці третьої категорії і другої категорії отримують 3000 допомоги. Тобто городська підтримка чорнобильців дуже хороша. Плюс на здоровлення допомога. Наразі у Кривому Розі проживають більше 3500 ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. Учора в Центрально-міському районі сталася пожежа в секторі приватної забудови. Рятувальники виявили у будинку тіло жінки. До місця події відразу прибули співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у складі двох відділень. Провівши розвідку, вони виявили тіло жінки, яка знаходилась всередині одноповерхової житлової будівлі. Пожежу локалізовано о 19 годині 54 хвилини та повністю ліквідовано о 20 годині 17 хвилин. До місця події було залучено 14 чоловік особового складу та 2 одиниці аварійно-рятувальної техніки. Двоє дітей, які були позбавлені батьківського піклування, знайшли собі нову родину у Довгинцівському районі. Цей процес забрав чимало часу. Прийомні батьки Наталія і Михайло збирали документи, проходили навчання, складали іспити, перш ніж забрати дітей додому. При цьому у зворушливому моменті була присутня і наша знімальна група. Йдемо, хороші. Все, йдемо? Так. Давай, пішли. Махай всім пока. Махай, пока. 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 Максиму 7 років, а Олександрі лише 3,5. Вони братик і сестричка. Діти перебували у реабілітаційному центрі 3 місяці і були обділені увагою своїх власних батьків. Діти покинуті були взагалі, і наразі вирішується питання про позбавлення їх батьківських прав. Це дуже важливо для дітей мати родину, яка буде любляча родина. Прийомними батьками для малечі стали Наталя та Михайло. У шлюбі вони 20 років і мають 2 власних дітей. Їхній рідний син одного віку з Максимом. Є ще дочка 17 років. Подружжя давно мріяла про 3-ю дитину, донечку, але не склалося. Тоді подружжя вирішило стати прийомною родиною. Вони швидко знайшли спільну мову з прийомними дітьми. Проте Наталя переживала, чи впорається з такою маленькою Сашою. Сразу у мене був страх, справимося, не справимося, а вдруг упаде, а вдруг травмується, а вдруг чого, а як, я ж повинна все успіти, все зробити. А потім, куди, тут вже до кінця зустрічі вже як взяла, ви ж бачите, вона мене не відпускає. Я навіть не можу вийти куди-то, ми сидимо тут і ні в якому випадку нікуди. Наше, родне, все своє. Мамина і папина, да, Саш? Так? Да. Діти одразу пристосувалися до життя у новому оточенні. Складається враження, що діти тут жили завжди. У родини просторий будинок і подвір'я. У дітей багато іграшок, одяг і все необхідне для життя та розвитку. А головне – люблячі мамо і тато. Дуже
радіємо за те, що у нас є такі люди, активні, з позицією своєю, які роблять свої сім'ї ще краще. Загалом у Довгинцівському районі зараз 7 прийомних сімей та 5 будинків сімейного типу. В них виховується 55 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Аліна Чистосердова, Роман Кравченко. Цей день. Парламент ухвалив ряд змін до закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту та закону України про жертви нацистських переслідувань. Зміни торкнулися термінів державних виплат громадянам цих категорій. Далі – детальніше. Зміни стосувалися виплати щорічної одноразової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Зазвичай ця виплата відповідно до законодавства проводилась до 5 травня. Тобто ми вже сьогодні у квітні починали роботу цієї категорії і на рахунки ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань перераховувалась державна допомога. На сьогодні Верховною Радою внесено зміни та перенесено дату виплати цієї одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності України. Тобто безпосередньо до Дня Незалежності України, до 24 серпня, на законодавчому рівні повинна бути ще прийнята постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої буде чітко визначені по кожній категорії суми, які необхідно виплатити, і буде проведена виплата. Інформаційний випуск триває, далі говоримо про таке. Криворізький Лувр. Ми дивилися, наскільки дитина точно передала стиль художника, його колорит. Обдаровані діти інтерпретували картини видатних французьких художників. Пам'яті актора. Людина з великим, щирим, добрим, люблячим серцем. Людина, яка зігріла в своєму житті дуже багатьох людей. Спогади про народного артиста України Володимира Полубоярцева. Срібний сезон. Хлопці віддались повністю на 100%. Криворізькі баскетболісти завоювали медалі вищої ліги. За підтримки посольства Франції у Кривому Розі провели дитячий вернісаж. На виставці представили інтерпретації робіт видатних французьких художників – Дега, Моне, Ван Гога. Писали картини класиків на свій лад вихованці першої художньої школи. Детальніше у сюжеті Дарії Юськової. Художні школи номер 1 долучилися до міського челендж-фесту «Весна Рудани». Юні художники підготували для містян оригінальний творчий захід. Весняний вернісаж «Мистецтво Франції очима дітей» провели за підтримки французького посольства. Наш челендж-фест «Весна Рудани» – такий захід, який було підготовлено протягом місяця попереднього. Наші діти інтерпретували картини відомих художників, світові шедеври. Це такий Криворізький Лувр. Ми бачимо, що дуже приємний, гарний тут настрій. Зараз ось тут багато художників наших криворізьких, тут багато викладачів, дітей, батьків, тому що це захопила ця прекрасна ідея, яка народилася у нашої директорки цієї художньої школи, Оксани Петрівни Поліщук. Вона захопила всіх, тому це дуже приємно. Це ще такий ще один захід, який надає настрою, надає емоцій, об'єднує нас. Директорка художньої школи каже, виставку готували понад 150 вихованців. На вернісажі представили понад 50 найкращих робіт. У більшості з них – дитяче бачення картин імпресіоністів. Ми обирали найкращі роботи педагогічної ради. Ми дивилися, наскільки дитина точно передала стиль художника, його колорит, і таким чином відбирали роботи. Писали картини діти різного віку. Кожен малий художник сам обирав роботи видатних колег. Я готував Едгар Дега «Сіно в Анджеретті». Я її коли побачив, вона мені сподобалась вперше. І коли я її малював, я був дуже радісний. Я намалював ось тут ліси та хатинку, і човни з вітрилами. Мені дуже сподобалася ця робота, і я вирішила її повторити. Мені подобаються в ній кольори і взагалі, як вона гармонує. Надалі найкращі з представлених на виставці робіт поїдуть до Франції. До Міжнародного дня захисту дітей 1 червня у місті Понкруа пройде виставка картин юних художників з Кривого Рогу.
Французи дуже цінують Кривий Ріг, і вони вважають наше місто найфранцузьким в Україні. Адже саме наше місто в 1880 році приїхали французькі та бельгійські інженери і створили промисловість, якою зараз пишаються всі. І зараз вони дуже підтримують наші спільні культурні акції. І 50 картин наших юних митців поїдуть во Францію на виставку. І відповідно 50 картин від французьких юних художників приїдуть до нас. І це лише частина нашої співпраці. Ми будемо поглиблювати і зміцнювати наш творчий фронт. І вже є захоплені відгуки щодо дитячих робіт від представників посольства Франції. Як ви знаєте, вся Європа захоплюється Україною. Вся Європа захоплюється опором перед обличчям агресії. Франція на вашому боці. А завдяки таким акціям, як ця виставка, ця підтримка стає ще більш відчутною. І знову хочу просто подякувати вам всім за те, що ви робите. Велике спасибі за увагу, яку ви приділяєте зміцненню відносин між моєю країною Францією та Україною. Ми впевнені, що це покоління дітей дуже скоро побачить вас у Європейському Союзі. Хай живе Україна! Хай живе Франція! І хай живе дружба між нашими країнами. Дякую вам. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день. Криворізький учень 58-ї гімназії Іван Пискун переміг на престижній міжнародній олімпіаді з англійської мови. Перший тур онлайн відбувся у березні. Учасниками конкурсу стали сотні учнів та студентів з усіх куточків світу. Для Івана це був перший досвід участі у такому масштабному конкурсі. Хлопчик зараз навчається у німецькій школі. Показати свої знання на міжнародній олімпіаді Івану запропонувала його вчителька англійської. Вона запропонувала мені з нею підготуватися до неї. Там в неї були схожі завдання. І ми майже кожен день до олімпіади з нею готувалися. Я з надівкою, мені мама сказала, що я переміг, перше місце зайняв. Я дуже рад був цьому. В мене це дуже виходить, вчити англійську мову і інші. Помітила, що хлопчик здібний, постійно готувала для нього і додаткові завдання. Звісно, він брав участь в олімпіадах шкільних, у таких конкурсах, як Greenwich Puzzle, і завжди були гарні результати і перемоги. То ми запропонували йому взяти участь і в міжнародній олімпіаді HIPPO. Перші тури проходять онлайн, а вже фіналісти беруть участь очно в Італії в суперфіналі. І хто буде переможцями, то окрім цінних подарунків і сертифікатів міжнародного зразка, буде можливість для дітей до 15 років навчатися 2 тижні онлайн в одній із шкіл Сполучених Штатів Америки, а старші учні, до речі, це конкурс для учнів перших 11 класів, старші можуть навіть поїхати на навчання до Сполучених Штатів на певний період. «24 квітня, свій 73-й день народження, мав би відзначити народний артист України, актор театру імені Шевченка Володимир Полубоярцев. У ці дні прихильники його таланту та колеги вшановують пам'ять легендарного криворізького артиста. Учора творчу інтелігенцію міста зібрав захід в бібліотеці на Поштовому. До дня народження Володимира Полубоярцева фотоальбом підготувала місцева фотохудожниця Інга Токар», розповідає Надія Шевченко. Фотографії з нашої останньої фотосесії. Ось він гримується перед тим, як вийти в образі Імре Кальмана. Цей фотоальбом задумувався ще за життя народного артиста України, актора театру імені Шевченка Володимира Полубоярцева. Але з'явився він зараз завдяки фотохудожниці Інзі Токар. Її підтримали журналістка Матрона Панова, колишній актор театру імені Шевченка Андрій Івасіх та місцеві меценати. Сама я, на жаль, уже не можу щось таке глобальне зробити, щось подарувати. От, тому позвонила Сергію Володимировичу Нєжинцеву. Я не хотіла, щоб мій альбом був на річницю смерті. Я хотіла на день народження. Тепер це подарунок на день народження місту, людям, які його знали. Відповідь отримала позитивну. Підключилася ось благодійна організація «Арткультура». Валентина Миколаївна Берлін з задоволенням
сказала, що ми приймемо в цьому участі. На тепер видано 20 примірників альбому. Інга каже, планувала зробити подарунок народному артисту ще за його життя. І це був би третій фотоальбом. Адже саме Володимир Полубоярцев запропонував їй стати театральним фотографом. Він сказав, у тебе такі фотографії, вони подобаються всім. І майже будь-яку можна поставити на афішу. Як афішу, не треба спеціально замовляти фотографа. Спочатку Інга приходила фотографувати вистави, в яких грав саме Володимир Полубоярцев. Вона йому подарувала і другий альбом, присвячений бенефісу актора. Фотохудожниця впевнена, одним з найвизначніших для Володимира Полубоярцева був образ Богдана Хмельницького, в який він вживався, відвідуючи легендарні місця, пов'язані з козацтвом. Він народний артист, і це 100%. Можна було прийти будь-коли, будь-який день, але він відпрацьовував на всі 100. Це впевнені, і люди ходили на нього, саме на нього ходили. 24 квітня – день народження актора, представники театру авторської пісні, міська організація Національної спілки журналістів України та громадська організація «Культурна місія» провели в бібліотеці на Поштовому меморіальний захід. Ми поклали квіти сьогодні біля пам'ятної дошки, яка розташована на приміщенні Криворізького міського академічного театру драми музичної комедії Тараса Шевченка. Хотіли просто ще раз привернути увагу, що в нашому місті проживала така велика людина. Ми будемо згадувати і тих наших колег, яких немає сьогодні з нами. Друзі, колеги та прихильники таланту народного артиста слухали записи пісень у виконанні Володимира Полубоярцева. Вони читали авторські вірші і співали пісні, присвячені легендарному криворізцю. Ми познайомилися в 99-му році, коли я прийшов працювати в театр. І мене поселили в гримерку до заслуженого тоді артиста Полубоярцева, і рядом ще головний диригент. Ну, байну, це все. Оце там не туди не сядь, туди не стань, все ходи по струнки. А виявилося все навпаки. Тобто вони наскільки були такі компанійські, прості люди. І що я можу сказати про нього, от взагалі, як про людину, що з ним мог поговорити любий, так на вулиці зустріти і поговорити на любу тему. Дружина актора зізнається, постійно згадує свого чоловіка. Були на кладбищі, на кладовищі були з дочкою, з внуком. Все там зробили, поправили, подивились, постояли, трошки поплакав. Він нам не дозволяв. Дуже сумувати. Да. Він казав, Люда, так повинно бути. Тисячі виходів на сцену, більше 150 головних ролей у спектаклях на сцені театру Шевченка. Понад 30 років Володимир Полубоярцев віддавав тепло свого серця глядачам. Для криворізців він став всенародно улюбленим артистом. Він тут відбувся як людина, як артист. Це народний артист України Володимир Кирилович Полубоярцев. Це людина з великої букви, людина з великим, щирим, добрим, люблячим серцем. Людина, яка зігріла в своєму житті дуже багатьох людей. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Денис Захаров, Владислав Талалай. Цей день. Баскетбольний Кривбас зіграв 2 останніх матчі сезону у вищій лізі. Вони вирішували долю медалей. З якими нагородами повернулися додому криворізці, дізнаєтеся з сюжету. Черговий вояж до столиці для баскетбольного клубу «Кривбас» вирішував долю медалей. Перший з 2 ключових матчів і криворіжці перемагають Харківський політехнік із рахунком 71-58, залишаючись у золотих перегонах. Наступна дуель із Рівнем – ключова. Втім, фаворити забезпечили собі швидкий солідний гандикап. Майже всю гру кривбасівці намагалися наздогнати опонентів. Ті втримували перевагу. В підсумку Рівне здобуло чемпіонську перемогу 77-63. «Кривбас» – срібний призер вищої ліги. Всі розуміли, що це буде непроста гра, і це фінал. Дійсно, хотіли зайняти перше місце. Але ну, я вважаю, що в принципі десь щось не вийшло. Те, що планували, який-то план на гру робили, не вийшло. Ну, опять же, хлопці віддались повністю на 100%. Так що когось обвинувачувати і щось говорити. Да, я думаю, що все-таки Рівне на даний момент чуть сильніше. І плюс команда може і опитніше в цих моментах, тому що вони
практично кожен рік грали в фіналах, можна так сказати. Так що результат достойний нашої команди. Дуже раді, що потрапили до імпровізованого фіналу, хоча в цьому році плей-офф не було. Але так склалася турнірна ситуація, що все вирішувалося в останній грі, і це додало цій грі цікавості та інтриги. Саме головне, що цей сезон закінчений, тому що вже в нашій історії два недограних сезони через коронавірус, цього минулого сезону через війну. Тому саме головне, що сезон закінчений, і я думаю, що в цій грі переміг в першу чергу український баскетбол, перемогла Україна і український спорт в цілому. Не залишилися криворіжці і без індивідуальних нагород. Бігмен нашої команди Анатолій Чалован – кращий центровий вищої ліги. Перша задача була вийти в плей-офф, а тут, як в поговорці, апетит приходить во время їди. Вошли в плей-офф, далі захотіли в четверку, пробились. І тут, звісно, вже... Потім наступна задача була медалі. І хорошо зіграли кілька ігор, і фінальну ігру грали за перше місце. Да, в ровно у нас получилось у них виграти. Очень тяжелая была игра. Да, сегодня была удача не на нашей стороне. Далі у хлопців час заслуженого відпочинку, а потім повернення на майданчик. В ідеальному варіанті вже в суперлізі. В разі ж нового сезону у вищій лізі Кривбас буде одним із головних фаворитів. Олег Хендриксон. Цей день. Вперше за рік повномасштабної війни у Кривому Розі провели дитячий турнір з міні-футболу. Змагання присвячені 64-й річниці футбольного клубу «Кривбас». У фінал вийшли три команди – ФК «Кривбас», «Пенуел» та «Кривбас-84». Хто переміг, розповість Аліна Чистосердова. Перед Кривбас! Перед тобою! Твої фанати! Завжди з тобою! Вперше за час війни серед дітей 11-річного віку провели турнір з міні-футболу. У змаганнях брали участь 9 команд. Тренери кажуть, діти радіють можливості вийти на футбольний майданчик після довгої перерви. Посещаємось якби не 100%, а 120%. Діти ще приходять, вже соскучились дуже сильно, ну, желання, тому якби зараз погодні умови дозволяють. Це намного їх відвлікає від всіх цих подій. Головний кубок прикрашають фото гравців Золотого фонду футбольного клубу «Кривбас». Ветерани прийшли на гру підтримати молодь, побажати юним спортсменам досягати висот і примножувати славу збірної України з футболу. Ветеран Олександр Камінський згадує власні футбольні часи з теплотою. Звісно, в душі завжди хочеться повернутися в футбол, але в ту епоху. Хороша була епоха, хороший був футбол, хороша команда була у нас, футбольна «Кривбас». Так що тільки залишилося ностальгічні настроєння. Футбол дитячий живе в нашому місті і буде продовжуватися жити. Тільки от цього я восторгаюсь тренерам, які працюють з дитячим футболом. Змагання присвятили 64-й річниці футбольного клубу «Кривбас». За підсумками турніру, третє місце посіла команда «Пенуел», друге місце за гравцями «Кривбасу» 84, а перемогу вибороли юні футболісти клубу «Кривбас». Дітей нагородили дипломами, медалями та кубками. Дуже класні емоції, тому що моя команда перемогла на турнірі перше місце. Хоч і довга перерва без змагань і далася в знаки, проте хлопці налаштовані працювати над собою і мають амбітні плани. Хочу стати професіональним футболістом. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день. І це всі новини на сьогодні. Більше на сайті Рудани та на сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.